Тут лежать мої побратими, які загинули в 14-му році, звільняючи Україну від... Вже тоді ми знали, що ми воюємо з Росією від московського окупанта. Прийшов шанувати їхню пам'ять. Він був неймовірною людиною, дуже справедливий. І коли почалася ситуація на Сході, він пішов зразу ще в червні місяці 14-го року, 5 вересня, в день перемир'я, який було підписано Мінські угоди, в перший день він загинув. Ольга Трух приїхала з Жабинців Гусятинського району. Її 22-річний син загинув 17 січня 2015 року в Донецькому аеропорту. Мій син Трух Володимир Володимирович, боєць 80-ї аеромобільної бригади, загинув страшною тяжкою смертю в аеропорту в 22 роки. Це для мене дуже болісно, це для мене дуже болюче. Це була надія моя, моя опора. Він був командиром стрілецького відділення батальйону «Айдар». Доброволець, пішов захищати свою батьківщину. І зараз, коли я бачу високого, короткостриженого, високого, гарного чоловіка, я все думаю, що то мій Олег, що вже йде п'ятий рік, як його нема. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини.